нині, 28 лютого, глава української держави прибув до столиці Албанії Тирани. Українського очільника вже зустріли, з'явилися світлини та відео, які зараз з вами можемо оглянути на екрані. Ну і, власне кажучи, міністр із питань Європи та закордонних справ Албанії Іглі Хасані у соцмережі Twitter повідомив про зустріч. Я нагадаю, що до Албанії Зеленський прибув після свого візиту до Саудівської Аравії. Хасані зазначає, що для нього велика честь вітати українського лідера в албанській столиці. Глава тамтешнього МЗС оприлюднив фото, на якому зустрічав українського президента Володимира Зеленського одразу із літака. Президент України підтвердив, що дійсно прибув із візитом до Албанії. Там у нього запланована зустріч із прем'єр-міністром Еді Рамою. Також Володимир Зеленський візьме участь у саміті Україна – Південно-Східна Європа і проведе двосторонню зустріч із учасниками. Зацитую частину повідомлення українського президента Володимира Зеленського, де він детальніше описує інформацію про свій візит. Сьогодні працюю в Тирані. Зустрінуся з безкомпромісним другом України Еді Рамою. Візьму участь у саміті Україна – Південно-Східна Європа. З прем'єр-міністром Албанії та його командою проведемо переговори щодо оборонної та політичної співпраці, підтримки формули миру та роботи над безпековими угодами. Албанія – одна з країн, які приєдналися до Вільнюської декларації J7, за що ми їм дуже вдячні, каже український президент. У форматі Україна – Південно-Східна Європа, який збирається уже вдруге, будемо говорити про наш спільний шлях до євроатлантичної мети. Запропоную підтримати зусилля України із забезпечення справедливого і довготривалого миру організацією глобального саміту миру у Швейцарії, наголошує український президент Володимир Зеленський. Я також нагадаю, що глава нашої держави напередодні 27 лютого приїхав до Саудівської Аравії, там зустрівся із спадкоємним принцом. Найголовнішою темою зустрічі, питанням номер 1, була формула миру. Президент повідомив, що під час зустрічі було обговорено пункти формули миру та прогрес, який може бути досягнутий у їхній реалізації. Також важливою темою зустрічі стали конкретні можливості двосторонньої співпраці України та Саудівської Аравії у економічній і технологічній сферах. Президент зазначив, що команди працюватимуть за відповідними напрямами, які, власне, на ось цій зустрічі були обговорені. Крім того, Володимир Зеленський обговорив із саудитами повернення українських полонених і депортованих українських людей, адже Саудівська Аравія виступає лідером у посередництві зі звільнення наших громадян від рук окупантів. Медіа також попередньо писали, що Володимир Зеленський планує відвідати Вірменію та Азербайджан. За даними журналістів, візит українського очільника у ці дві країни може відбутися уже наступного місяця, у березні 2024 року. Тож чекаємо і сподіваємося, що результативною буде перш за все поїздка до Албанії, але про це обов'язково і від нашого президента, і від наших експертів дізнаємося з вами трохи пізніше. Ну а зараз до цієї години ми продовжуємо говорити з вами про російсько-українську війну і продовжуємо оглядати те, що міжнародні аналітики станом на цей момент пишуть про протистояння. І от, власне, в Американському інституті вивчення війни видали черговий звіт. Кожного дня, я нагадаю, вони аналізують певні події, що відбуваються от під час російсько-української війни. І цього разу звернули увагу на те, що Владимир Путін, російський диктатор, почав підготовку до війни із НАТО. Аналітики інституту підозрюють, що президент Росії Владимир Путін направду вже почав готуватися до військової агресії проти Альянсу. Про це свідчать кілька указів російського диктатора, які американські експерти вже аналізували. Отож, 26 лютого російський диктатор Владимир Путін видав укази, які офіційно відновлюють Московський і Ленінградський військові округи. Таким чином, на Росії розформовується Західний військовий округ, який Міністерство оборони Російської Федерації сформувало 2010 року шляхом з'єднання цих двох округів. Аналітики стверджують, що раніше Західний округ охоплював російський кордон з Україною, Білоруссю та країнами Балтії. Його стратегічні
Основні завдання включали спостереження за операціями Збройних сил Росії в Україні після початку повномасштабної війни, а також підготовку до можливого протистояння із країнами блоку НАТО. Однак тепер округ буде проходити уздовж північно-східного кордону НАТО, а інший уздовж північно-східної частини України та Польщі. Це дасть змогу Москві, говорять аналітики, одночасно зайняти позицію проти НАТО та спростити командування і управління військовими діями в Україні. Аналітики також зауважують, що Путін згадував про необхідність формування ще одного округу, а саме Ленінградського, після вступу Фінляндії до Альянсу у 23-му році. Таким чином політик сигналізував про намір Кремля використовувати Ленінградський військовий округ для протистояння НАТО.